На календарі вівторок, 27 серпня, інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Прибув евакуаційний потяг, зустрічали українців зі Сходу. Прапор єднання, подяка захисникам. Чиндей Фест – мистецький фестиваль. Четверо людей загинули та 16 постраждали. Наслідки нічної атаки по Україні озвучив президент Зеленський. Терористи РФ запустили проти мирного населення та інфраструктури понад 90 повітряних цілей, 81 шахет, а також крилаті балістичні та аеробалістичні ракети. Наразі триває рятувальна операція на місцях влучань і падінь уламків. Рятувальники розбирають завали і шукають вцілілих. У Кривому Розі 28 серпня оголошується Днем жалоби. Олександр Вілкул. Нагадаємо, сьогодні вночі росіяни вгатили по місцевому готелю, внаслідок чого загинули двоє людей. Ще п'ятеро постраждали. Також під завалами можуть перебувати двоє осіб. Головнокомандувач Сирський вперше повідомив цифру полонених на Курському напрямку РФ – 594 російських військовослужбовці. Він додав, що сили оборони наразі контролюють 1295 квадратних кілометрів території РФ та близько 100 населених пунктів. Про це він повідомив під час форуму «Україна-2024». Окрім того, він заявив, що Росія не відводить війська від українського Покровська через Курську операцію, а навпаки зосереджує там свої зусилля. Тим часом на Курський напрямок РФ перекинула близько 30 тисяч військових з-поміж резервів та з інших напрямків. Сирський назвав мету Курської операції. Противник зосереджував на Курському напрямку значну кількість військ і планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Тож, з метою операції є створення зони безпеки, припинення обстрілів з території РФ, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника сили оборони. 6 серпня розпочали проведення наступальної операції. Продовження випуску вівторка 27 серпня говоримо про таке. Зеленський провів прес-конференцію за результатами форуму з обговорень питань війни та майбутніх кроків України до миру. Заяви президента під час форуму незалежності. Курщина входить до плану перемоги України. Ми задіяли F-16 для збиття ракет під час останньої великої атаки. Курська операція зупинила окупацію Харківщини. Я тільки за повернення українських чоловіків, які знаходяться за кордоном, але без примусу. Війна, а вже ж закінчиться діалогом, але нам треба мати сильні позиції до цього діалогу. До залізничного вокзалу у місті Мукачево прибув евакуаційний потяг. Приїхало до краю понад 70 наших співгромадян, які перебували у найгарячіших точках, де ведуться бойові дії. Одними з перших зустрічали українців і наші журналісти. Увага, на перон прибуває потяг. Пан Василь родом з Бахмута, його родина вже виїхала із зони бойових дій. Він до останнього залишався на сході. Я з Бахмута виїхав давно, ще 10 апреля 23-го року. Я був в Одесі півгода, потім в Константинівку повернувся обратно, потім в Дружковці був, ну, потім в Полтавській області немножко побив там, ну, а от зараз приїхав сюди. 4 сумки в мене всього. Ну, саме необхідні речі. Пані Катерина приїхала разом з донькою. Каже, зараз все її майно вмістилося в декілька пакетів. Страшно там сидіти. Вирішили виїжджати. Небезпечно для дитини. Треба їхати. Речі необхідні, шкільні приладдя. У нас, ну, другий клас дитина пішла. Якось так. А так, ну, необхідні речі, теплі речі взяли. До Закарпаття евакуювалося 78 українців зі сходу України. Це евакуйовані з різних прифронтових громад Донецької області. В цьому потязі на сьогоднішній день приїжджає 78 людей, має приїхати, з яких є і родини з дітьми, в тому числі з тих громад Донецької області, де оголошена обов'язкова евакуація в промисловий спосіб для родин з дітьми, так і особи з інвалідністю і різні люди, які потребують поселення, яким ніде проживати. Зустрічає евакуйованих перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За останні два місяці у нас це сьомий евакуаційний поїзд. Сьогодні ми приймаємо 80 вимушено переселених осіб. Ви бачили, що є і маломобільні, є важкі, є діти, є дорослі. І
Ми з цим всім справляємося, ми маємо де розмістити людей, ми їх чекаємо. Я дякую всім благодійним організаціям, всім, хто небайдужий до цієї проблеми, і так ставиться, допомагають ДСНСники, ви бачите, що все організовано. З бутербродами та водою зустрічають українців благодійники гуманітарної місії «Проліска» спільно з працівниками Закарпатського товариства «Червоного Христа», громадської організації «Неємія» та регіону «Карпат-Ніка Юкрейн», виконавчий партнер УВКБ ООН. Сьогодні зустрічаємо тут новоприбулих евакуйованих зі Сходу, які в подальшому будуть розселені в місцях тимчасового проживання на території Закарпатської області. Сьогодні хотіли підтримати їх соціальною підтримкою, юридичними консультаціями, роздали гігієнічні набори. В подальшому ми проведемо оцінку в місцях, куди їх буде розселено, і забезпечимо їх всім необхідним для комфортного проживання. У краї знайдуть прихисток родини з дітьми, пенсіонери та люди з обмеженими можливостями, каже Наталія Омелянюк. Це люди, які вимушені виїхати з небезпечних районів, де вже починається підходити війна. Ми їх приймаємо сьогодні в Закарпатті, це вже друга група, першу ми приймали в суботу. Сьогодні це діти, люди похилого віку, люди маломобільні і сім'ї з дітьми. Так? Вони їдуть в нас в дві локації – Ужгородщина і Берегівщина. Там вони на чотири локації розбиваються. В місцях тимчасового проживання українців, які заповнили заявки для евакуації до Закарпаття, буде розміщено в місцях компактного проживання на території Берегівщини та Ужгородщини. Законопроєкт про підвищення податків пройшов допрацювання. Що нового, підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Встановлення військового збору для ФОП першої і другої груп у розмірі 10% від мінімального податкового зобов'язання. Встановлення військового збору у розмірі 1% для третьої групи єдиного податку. Встановлення щомісячних авансових внесків для АЗС. Встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі 50% на 2024 рік. Підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до 25%, щомісячна звітність по ПДФО. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев розповів, що виключили зі старого законопроєкту. ПДВ не підвищується, військовий збір на предмети розкоші прибрали. 1% податку з обороту виключили, митну реформу і реформу БЕП реалізуємо. Видатки скорочуємо. І так проводимо дуже жорстку та ефективну детінізацію. Президент Володимир Зеленський підписав указ про надання житла громадянам, яким присвоїли звання Герой України. Згідно з документом, статут звання Герой України доповнено новим розділом, де передбачено, зокрема, що особам, яким присвоєне звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка», може надаватися одноразова адресна допомога у вигляді житлового приміщення для постійного проживання, незалежно від перебування таких осіб на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Зазначається також, що в разі присвоєння звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно або в разі смерті особи, якій присвоєно згадане звання, одноразова адресна допомога у вигляді житлового приміщення для постійного проживання може надаватися членам сімей таких осіб незалежно від перебування їх на обліку громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов. В Ужгороді всі охочі могли підписати прапор для захисників. Великий прапор України шили із окремих стягів. Його розмістили в центрі міста на фасаді лінгвістичної гімназії. Більше за мить. Найкраще побажання для наших ЗСУ. Слова вдячності та підтримки військовим пані Яна пише на 25-метровому прапорі, який в Ужгороді розмістили волонтери. Жінка вже 7 років проживає у Португалії. Нині гостює в рідному Ужгороді. Не змогла пройти повз синьо-жовтого. Я навіть не можу стримати сліз, бо зараз така хвилина. Але я думаю, все поборемо. Доволі сьогодні було багато планів, але як зараз така ситуація в нашій країні, це неодмінно треба відвідувати такі наші місця. Великий прапор України зшили з окремих стягів. Його розмістили у центрі міста на фасаді лінгвістичної гімназії. Всі охочі мали нагоду залишити свої побажання для військових. Зараз я прийшла сама з мамою, щоб відправити слова подяки хлопцям, які сьогодні там. А ми п'ємо каву тут. Я не можу їх бачити, але можу з ними бути думками. І можливо такий підпис потрапить до них туди. Це буде класно.
класно, коли вони повернуться з цими прапорами додому. В Ужгород, у Львів, в Суми, будь-куди, аби вони повернулися. Містяни охоче підходили писати свої побажання воїнам. До акції долучилися навіть іноземці. Я пишу тут побажання, щоб воїни знали, що багато країн разом з ними. Ваша держава – демократична країна, а ми підтримуємо демократію. Усі латиноамериканські країни підтримують Україну так само, як США. Я пишу тут «Слава Україні» і «Мир». Згодом прапор волонтери планують роз'єднати та відправити побажання військовим на передову. Самі армійці розповідають, така підтримка на фронті дуже мотивує. Дуже важливо бачити і знати, що є підтримка. Підтримка волонтерів, людей цивільних, які в тилу, да, по-своєму ведуть свою війну також. Тому що це закуплені мавіки, автомобілі, засоби РЕБ, які бережуть автомобілі і хлопців наших. Тому людям, які беруть участь безпосередньо в допомозі фронту. Дуже дякуємо. І стараємося, аби фронт не наближався до нашого тилу. Слава Україні! 800 підписів на 10-метровому прапорі. Це той рекорд в кількості привітань для військових, який був зафіксований раніше. Волонтери руху підтримки закарпатських військових зібрані підписи ще не порахували, але впевнені, своєю акцією змогли об'єднати понад 1000 українців. І вкотре показати – Україна єдина та непереможна. У держбюджеті на 2025 рік не вистачає 15 мільярдів на цивільні потреби. Денис Шмигаль. Цивільний бюджет – це все, що стосується соціальної та гуманітарної сфери. Він фінансує медицину, освіту, соцпрограми та відновлення України. Наразі в Україні є декілька сценаріїв, як заповнити цей дефіцит. Уряд пропрацьовує кожен сценарій, зокрема це стосується заморожених активів РФ. З 1 жовтня НБУ вводить тимчасовий ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів фізичних осіб з картки на карту. Ліміт стосуватиметься тільки вихідних переказів з усіх рахунків клієнта в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Ліміт не поширюється на рахунки волонтерів, які відповідають певним критеріям, та осіб, чиї щомісячні доходи з підвищених джерел перевищують встановлене обмеження. Також ліміт не діятиме на перекази між власними рахунками клієнта в одному банку та на перекази юридичних осіб. Операції за реквізитами IBAN не обмежуються. 12 команд з дошкільних закладів освіти громади зібралися для того, аби позмагатися за першість у Олімпійських іграх. Спортивні змагання вже стали традиційними у громаді та щороку збирають найменших громадян. Дошкільнята виконували завдання в 4 категоріях, а найкращі з них повезуть перехідний кубок у рідне село. Більше про запеклу боротьбу юних чемпіонів вже в наступному сюжеті. Наполегливо тренувалися, вивчили гасло та готові перемагати. 12 команд з закладів дошкільної освіти Великолучківської громади змагалися за першість вже в традиційних Олімпійських іграх. Хочеться подякувати головному спонсору наших змагань – це Збройним силам України, які дають можливість нам проводити такі заходи в нашій Закарпатській області. Так, як ви зауважили, це традиційні вже Олімпійські ігри, це, так би мовити, завершальний етап, бо дітки весь період готуються в садочках, змагаються, а це завершальна стадія. У нас є перехідний кубок, його сьогодні принесуть минулорічні чемпіони. Дітки змагалися у 4 завданнях. Малеча повинна була працювати в команді злагоджено та швидко. Судді, в свою чергу, звертали увагу на спритність та чіткість виконання, та у бальній системі визначали переможця. У нас буде біг з м'ячем, естафета. Другий вид – це буде в нас стрибки в мішках, і третій вид – це перетягування каната, і четвертий вид – це переливання водички на результат, на швидкість. Яка команда займе перше місце, вона отримує 4 бали, друге місце – 3 бали, третє – 2 і, відповідно, останнє – 1 бал. Значить, потім в кінці з 3 видів всі ці будуть бали пораховані, і вже під час перетягування каната будемо визначати кращу команду. Дошкільнята розповідають, що налаштовані перемагати. Працювали. А як ви працювали? Ми скакали у мішка і передавали м'яч бігання і катану перетягали.
Вихователі зізнаються, що дітки охоче долучаються до такого роду заходів. Намагаються змалку привити малечі любов та повагу до здорового способу життя. Готували дітей у естафетах, в проведенні естафет. Діткам це дуже подобається. Вони радо приймали участь у всіх видах змагань, навіть у тих, які ми проводили на базі садочку. Відчайдушно змагаються. Хочуть вибороти перше місце. Діти дуже мають низьку рухову активність. Тому кому, як не освітнім закладам, готувати дітей до здорового спортивного життя. Адже в здоровому тілі здоровий дух. Ми на протязі тижня проводили змагання, відповідно, які будуть на цій олімпіаді. І так відбирали діток. Ну, ми настроєні на перемогу, налаштовані. У нас у садочку є фізкультурні розваги, особливо влітку. Ми проводимо фізкультурні розваги на свіжому повітрі, різні вправи, рухливі ігри. Ну, ми залучаємо їх до спортивного життя. За результатами запеклої боротьби, переможний кубок у рідний заклад освіти повезли вихованці Великолучківського дошкільного навчального закладу номер 2. Срібло отримали дошкільната з Русівського ЗДО та бронзу вибороли юні чемпіони з Ракошинського ЗДО. Перехідний кубок сільського кіндер-чемп 2024 отримав Великолучківський заклад дошкільної освіти номер 2 та став переможцем цьогорічної естафети. Українські військові не отримали гуманітарної допомоги на 171,7 мільйонів гривень, аудит Міноборони. За даними Державної митної служби, для потреб ЗСУ через митний контроль пройшли гуманітарні вантажі. 424 транспортних засоби, 476,23 тонни товарів різних найменувань без зазначення вартості, 6,2 тонни продуктів. У відомстві не змогли підтвердити факт отримання цих вантажів військовими. Запроваджуємо принцип «воюй або працюй» для виведення ринку праці з тіні, прем'єр Денис Шмигаль. За словами прем'єра, цей принцип передбачає запровадження низки заходів, які мають вивести ринок праці з тіні. Це важливий момент для збільшення кількості робочих місць і підвищення середніх зарплат у галузях та наповнення бюджету, сказав Шмигаль на форумі «Україна-2024. Незалежність» у вівторок в Києві. Закарпатська делегація із робочим візитом перебуває в США. В аеропорту міста Орландо нашу делегацію зустріли представники Християнської академії Вариводи, діяльність якої зосереджена на навчанні українських та іноземних студентів. Голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай разом з колегами, депутатами Закарпатської обласної ради Ольгою Олексик та Юдітою Петей, головою Міжгірської територіальної громади Василем Щуром та депутатом Хуської міської ради Дмитром Білецьким мають насичену програму. Зокрема, передбачені зустрічі з представниками української діаспори, освітянами з мерами міст Орландо та Нью-Йорк, конгресменами та сенаторами. Планують в США обговорити низку важливих питань. Сподіваюся, що цей візит сприятиме розвитку взаємовигідної співпраці, йдеться у повідомленні. У селі Олешники, що на Виноградівщині, ініціативна молодь встановила екосерце для збору пластикових кришечок. Охочі можуть вкинути туди кришки, які віддадуть на переробку, а зібрані з цього гроші відправлять на потреби ЗСУ. Більше про реалізацію ініціативи дивіться вже в наступному сюжеті. У селі Олешник, що на Виноградівщині, ініціативна молодь встановила екосерце для збору пластикових кришечок. Ми з колегами, з Яном Корпушем та Олександрою Вірах, зробили цю ініціативу. Вони допомогли мені у виконанні цього екосердечка нашого. Багато наших односельчан підтримують нашу цю ініціативу, а також можуть долучатися до збору кришечок наші гості села і тим самим зробити добру справу. Діяльність проєкту спрямована на залучення громади до збору кришечок, які відправляють на переробку. Отримані кошти від здачі вторсировини передадуть на потреби Збройних сил України. Ми радо поділилися своєю ідеєю з своїми колегами, адже вважаємо, що ця програма є дуже важливою в нашому регіоні, так як її складова – це є підтримка ЗСУ і підтримка нашого науковочного середовища. Місцева влада радо підтримала ініціативу молоді. Я дуже радий, що є у нас такі молоді дівчата та хлопці, що хочуть щось зробити для села. Я їх підтримую в тому. Попросили внести законопроект у міську раду, ми за то проголосували. До екосерця можна приносити кришки з-під напоїв, дитячого харчування, молочних продуктів та іншої рідини. Головне – тільки пластикові кришечки чисті та без наліпок.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в підвалі багатоквартирного будинку на вулиці Петра Дорошенка в Мукачеві. Мешканці спочатку почули звуки тріску та падіння, а згодом коридори заповнив густий дим, пише управління ДСНС Закарпаття. На місце події оперативно прибули бійці 9-ї та 10-ї державних пожежно-рятувальних частин. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали близько 30 людей з під'їзду. Вогонь знищив домашнє майно на площі 15 квадратних метрів, яке мешканці зберігали в підвалі. Правоохоронці наразі встановлюють причину виникнення пожежі та підраховують завдані збитки. У Мукачеві двоє дітей отруїли щедним газом. Інцидент трапився вчора близько 22-ї години у квартирі багатоквартирного будинку. Як зазначили в управлінні ДСНС Закарпаття, до них надійшло повідомлення про отруєння щедним газом двох дітей – 2012 та 2009 років народження. Постраждалих дітей госпіталізували до реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Їхній стан оцінюється як середньої важкості. Причини отруєння наразі з'ясовуються. Підрозділи ДСНС до місця події не залучались. На Закарпатті пройшов літературно-мистецький фестиваль «Чиндей-фест-2024». Тривав захід 4 дні, охопивши ряд локацій та безліч цікавих подій. Наші журналісти відвідали програму у Чинадієві. Детальніше про це в наступному сюжеті.